Сполучені Штати Америки – велика та велична країна, котра підтримує нас у боротьбі із російськими окупантами. І продовжує це робити навіть після складних виборів до власного парламенту минулого року. До речі, запрошую вас подивитися про це відео після цього випуску. Проте, як і в кожній країні, на жаль, у Сполучених Штатах є люди, котрі працюють на дестабілізацію суспільства і на те, щоб грати на користь ворожим інтересам. Простіше кажучи, корисні ідіоти та зрадники. Сьогодні поговоримо про Такера Карлсона. Це неймовірно відомий в Америці політичний коментатор, котрий донедавна працював на телеканалі Fox News. А зараз, так виглядає, не гребує брати замовлення і від наших ворогів. Принаймні, ми його зловили на брехні на користь Росії. Зараз розповім детальніше. Всім привіт! Мене звати Єрема Дух, а це коротке відео на тему великої перемоги російської пропаганди на американському ринку, на тему знищення Каховської дамби, котру знищили ж самі росіяни. Так, на жаль, хоч нам виглядає наша боротьба як боротьба із абсолютним злом у вигляді Росії, цю думку самі ж росіяни намагаються бороти як тільки можуть і де тільки можуть. До чого тут оцей Такер Карлсон і чому нам взагалі варто на нього звертати увагу? Ну, по-перше, масштаб його впізнаваності у Штатах просто величезний. Я би порівняв, скажімо, із Наталкою Мосійчук у нас. Супервідомий ведучий, котрий проте свою популярність заробляв усіма можливими способами. Ще поки він працював на Fox News, він у своїх випусках поширював найбільш дурну брехню. Скажімо, як нагадують нам фактчекери із Vox Україна, у своїх випусках Карлсон часто виправдовував агресію Росії, поширював фейки про так звані біолабораторії в Україні та наголошував, що підтримка України шкодить чомусь країнам Заходу. І це так, лише окремі епізоди. Зрештою, чесно кажучи, мені було достатньо тільки усвідомлення того, що під час пандемії COVID-19 він поширював антивакцинаторські заяви. Я їх навіть не цитуватиму, тому що не хочу давати антиваксерам ні секунди ефірного часу. А щодо Такера, ким треба бути, щоб під час страшної хвороби поширювати інформацію, котра заважає боротися із цією страшною хворобою? І яке би погане слово у вас зараз не виникло на думці, скоріш за все, ви праві і влучно його підібрали. Адже все паскудне, що спонукало його виступати проти медицини, розквітло ще більшими барвами під час повномасштабної війни росіян проти нас. А його відкрита підтримка російських наративів зробила його супер популярним у їхніх медіа. І російські медіа не лише його цитують, а якісь психи навіть зробили цілий YouTube-канал, де всі його випуски дублювали російською. Зрештою, це ж не така складна робота, це ніби повертати російську пропаганду назад додому. Добрий вечір, добро пожаловать на шоу Такера Карлсона. І хоч у кожному випуску Такера Карлсона писали, що його думка – це лише його думка і не відображає позицію каналу, у квітні цього року Fox News погодився виплатити $787 мільйонів у рамках позову про поширення дезінформації під час президентської кампанії 2020 року. І у цьому позові дуже багато уваги приділили саме шоу Такера Карлсона. Тому трішки менше ніж за тиждень після оголошення про виплату Fox News зробив ще одне оголошення. 24 квітня Такера Карлсона звільнили. Можна собі лише уявити, наскільки Карлсон дістав Fox News, адже без перебільшення він був одним із облич каналу, а його випуски збирали мільйонні перегляди. І було б супер, якби він пішов вже собі на пенсію витрачати оці невідомо як зароблені гроші. На жаль, після короткого відпочинку він повертається на початку червня із власним шоу на Твіттері. Як власним шоу? Він просто запостив відео і назвав його «Епізод перший». І хотілося б проігнорувати це нове шоу Такера Карлсона, але, як кажуть на телебаченні Торонто, а є де а. Але є два але. Перше але – відео присвячене зруйнованій росіянами Каховській гідроелектростанції. Друге але – на момент запису мого відео Карлсона набрало вже 115 мільйонів переглядів. Так, 115 мільйонів. І у невеликий 10-хвилинний випуск він напхав стільки брехні та маніпуляцій, що фактчекери із Vox Україна зробили цілий розбір. Я з їхнього дозволу розкажу його вам. Точніше, 3 головні неправди Такера Карлсона у його епізоді першому. А якщо захочете почитати все самі та покласти лінки, котрі фактчекери залишили для вас, то я вам лишу опис в відео. Будь ласка, почитайте на дозвіллі. The question is, who did it? Well, let's see. The Kakhovka Dam was effectively Russian. It was built by the Russian government, and it currently sits in Russian-controlled territory. The dam's reservoir supplies water to Crimea, which has been, for the last 240 years, home of the Russian Black Sea Fleet. Blowing up the dam may be bad for Ukraine, but it hurts Russia more. And for precisely that reason, the Ukrainian government has considered destroying it. По-перше, не російська влада збудувала Каховську гідроелектростанцію. Точніше, навіть не так. Це одна із улюблених російських маніпуляцій, коли йде мова про совок.
Насамперед, він би не виник, якби не російська партія більшовиків, котра розпочала повстання. І, як наслідок, усі наступні біди від СРСР – голодомори, розстріляні відродження, гулаги та інші репресії. Але росіяни чомусь люблять приписувати собі лише якісь більш-менш позитивні штуки, як от польоти в космос. Бо польоти в космос – це, бачите, великий русський народ. А от голодомори, репресії, розстріляні відродження та інші гулаги – це, знаєте, погана комуністична партія. І це, мабуть, єдиний момент, де я тут готовий погодитись, тому що так, комуністична партія погана, м'яко кажучи. Але навіть якщо глянути на це все формально, то станцію будували з 50 по 55 рік колективом радянського підприємства «Дніпробуд», яке російське підприємство називалося б «Дніпробуд». Ну і звичайно, що усе, що було радянським, не стає автоматично російським, тому що через те, що це була величезна кровожерлива імперія, десятки народів і просто десятки мільйонів людей поклали свої життя на те, щоб ми бачили те, що зараз росіяни і різні там фанати Радянського Союзу називають великим прогресом. Але я навіть не буду зараз заходити в дискусію про російське versus радянське. Якщо вам цікаво було б мати окреме відео про це, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. До речі, якщо вам подобається це відео і загалом мій YouTube канал, можливо, ви маєте змогу його підтримати фінансово, адже всі відоси, які зараз виходять, вони виходять завдяки вашій допомозі. Зараз на екрані ви бачите перелік людей, які вже зараз підтримують YouTube канал фінансово. Я вам дуже вдячний, адже саме завдяки вашим внескам виходять ці нові відоси і канал, в принципі, живе. Велике вам спасибі. Якщо ви хочете долучитися до цього кола, то там в описі будуть лінки на Patreon, Buy Me a Coffee або просто задонатити на Монобанку. Повертаючись до Карлсона і його брехні про те, що нібито українцям було би вигідне знищення Каховської гідроелектростанції. Росіяни захопили Каховську ГЕС 24 лютого 2022 року, узявши персонал в заручники та підірвавши споруди Північно-Кримського каналу. Вони використовували станцію як військовий об'єкт, постійно скидаючи воду із водосховища, і це теж мало дуже негативні наслідки. Наприклад, втрату доступу до питної води для цивільного населення і виведення з ладу систем охолодження Запорізької атомної електростанції. Восени 22-го року росіяни замінували Каховську ГЕС, а також зруйнували окремі ділянки греблі та шлюзи. І про це ми теж заявляли. Українська влада про це говорила неодноразово. Але, скоріш за все, Такеру Карлсону потрібно відпрацьовувати російські гроші, тому він далі намагається переконувати глядачів, що це могло би бути вигідно українцям. Але якщо Такер Карлсон добре розуміє цифри, бо, напевно, він ж рахує якось ці гроші, які він отримує з якихось незрозумілих джерел, то, можливо, саме цифри можуть допомогти краще зрозуміти, чому Такер Карлсон бреше. Перша цифра – це 600 квадратних кілометрів. Саме стільки затоплено зараз на Херсонщині. Затопило щонайменше 32 населених пункти і 16 тисяч людей опинилися в критичній зоні. Також унаслідок підриву повністю зруйновано Каховську ГЕС, і її відновлення зараз неможливе. Для того, щоб збудувати нову ГЕС, потрібно від 800 мільйонів доларів до 1 мільярда. Звичайно, що ніхто не нищитиме такий об'єкт для того, щоб потім самим же ж його відбудовувати. Навіть більше не тільки українська розвідка, але й американська розвідка вже робить перші заяви про те, що Росія відповідальна за підрив дамби. Про це є вже публікація на New York Times. Тому зараз повністю можна відкинути версію про те, що дамба могла бути зруйнована через якісь обстріли. Для подібних руйнувань потрібний потужний вибух зсередини. You've got to be lied to at full volume over a period of years in order to reach conclusions like that. And of course we have been. The media lie. They do. But mostly they just ignore the stories that matter. What's happened to the hundreds of billions of US dollars we've sent to Ukraine? No clue. А це вже інша улюблена російська історія, вже більш сучасна, плакати за нібито вкраденими американськими грошима. У 22-му році Конгрес Сполучених Штатів виділив 113 мільярдів доларів на підтримку України. У 23-му запланував виділити щонайменше ще 45 мільярдів, тому що так, це те, що ти робиш, коли у тебе крадуть гроші, ти продовжуєш давати ще величезними сумами. Але для того, щоб було легко відбивати заяви росіян та різних Такерів Карлсонів, американці створили міжвідомчу робочу групу з нагляду в Україні, яка складається з 3 офісів генеральних інспекторів. Туди входять представники Міністерства оборони США, Державного департаменту та Агентства США з міжнародного розвитку, або, як ми його знаємо більше, USAID. На сайті USAID навіть просять повідомляти про випадки дій, що негативно впливають на підтримку України та українського народу. Тобто, якщо у Такера Карлсона чи інших росіян є такі факти, вони могли б давно вже це зробити, правда? І у різний час різні представники Сполучених Штатів проводили численні інспекції для того, щоб переконатися, що
порушень нема. Наприклад, 3 листопада 2022 року речник Пентагону та бригадний генерал Патрік Райдер заявив, що в Україні провели численні інспекції постачання американської військової допомоги. Під час перевірок не виявили доказів перенаправлення військової допомоги Сполучених Штатів де-інде. Або, наприклад, вже свіжіша заява за 28 лютого 2023 року від генерального інспектора Міноборони США Роберта Сторча. Він теж сказав, що США не виявили жодних порушень. Або ще свіжіша заява за 30 березня 2023 року, де під час слухання в Конгресі Сполучених Штатів інспектори від американського уряду вказали, що не виявили серйозних порушень, пов'язаних з використанням допомоги США в Україні. Ну, звичайно, американський уряд не може знайти порушень, і лише Такер Карлсон та його невідомі інформатори володіють такою інформацією. Тому, якщо Карлсон не має жодного поняття, куди йдуть гроші, то у відкритих джерелах про це все дуже чітко написано. Сполучені Штати надають Україні допомогу за 3 великими напрямками – за військовим, економічним та гуманітарним. See? It's very easy to understand. It is vitally important for you to support Ukraine because it's necessary for Ukraine to be supported by you. Your support is mandatory until it's finished, whatever it is, and whatever that means. So shut up and support Ukraine or else you're in trouble. Back when they still taught logic, statements like this were known as tautologies. Something is true because it is. The more you repeat it, the truer it becomes. It's a self-reinforcing reality. There was a time when tautologies were considered illegitimate arguments, not to mention hilariously stupid. Ну і вже майже традиційно кожна інформаційна атака проти України завершується словами «досить підтримувати Україну». Бо вони хочуть скласти враження, що російська агресія проти України – це справа лише України. Але це неправда, адже в глобальному світі усе з усім пов'язане. От, наприклад, 7 березня 2023 року координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі пояснив, чому Сполученим Штатам важливо підтримувати Україну. І що важливо – допомогти перемогти нам у війні. Адже вторгнення Росії до України вплинуло на світову економіку, спричинило продовольчу та енергетичну кризи. І, що логічно, вдарило по американській економіці безпосередньо. Тому, якщо росіяни досягнуть своєї мети і захоплюють Україну, то вони тут не зупиняться. Росія загрожуватиме партнерам та союзникам Сполучених Штатів у Європі, і це лише збільшить виклики для Сполучених Штатів. Ще гарно колумніст Марк Тісен у своїй статті «This is the America First Case for Supporting Ukraine» для Washington Post від 30 травня 2023 року каже, що перемога Росії дасть впевненості ворогам Сполучених Штатів від Близького Сходу до Східної Азії. На його думку, допомога Україні стримує Китай. Він каже, що програш України підірве довіру до захисту Тайваню, що лише наблизить вторгнення Китаю на острів. І навпаки, на його думку, програш Росії лише послабить російсько-китайські стосунки. І з чисто прагматичної точки зору Тісен переконаний, що допомога Україні заощаджує фінанси Сполучених Штатів і зберігає життя американських військових, яким не знадобиться безпосередньо воювати з Росією. Ну і суперпрагматично, гроші, які Конгрес виділив на озброєння України, витрачаються не лише в Україні. Вони йдуть насамперед американцям, на заміну озброєнь, відправлених в Україну з американських запасів, або на виробництво нового. Це створює нові робочі місця в Сполучених Штатах і оживлює військово-промислову базу. Тобто гроші на допомогу Україні так само і залишаються в Сполучених Штатах. І це великий і сильний удар по всіх російських побрехеньках. І вам це теж важливо знати, адже нам з вами долати російську брехню. Завдяки цьому відео ви тепер знаєте відповідь на щонайменше 3 популярні вигадки російської пропаганди. Що робити далі? Ну, схема вже загалом звична для багатьох українців. Насамперед берете на озброєння англійську мову, Інстаграм і Твіттер. І пишете англійською не лише у себе на сторінках, а йдіть у гості до популярних світових медіа. До речі, про популярні медіа. За останні 1,5 року дуже багато українців стали не просто продюсерами для крутих світових медіа в Україні, а вже їхніми співавторами. І це дуже і дуже круто. Може нам, українцям, час іти іще далі? Наприклад, якщо ви шукаєте, чим би зайнятися в житті, або ким ви хочете стати, коли виростете, або шукаєте нову роботу, можливо, ви можете стати новим журналістом, який писатиме в круте світове медіа. Адже, як казав колись Богдан Гаврилишин, буйно мрійте. Якщо ви хочете ще розумного контенту від мене, подивіться ось ці відео, які ви бачите зараз на екрані. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, захищайте Україну. На цьому все.